створити святковий настрій тим, хто захищає нас та нашу Україну далеко від рідної Димівки. Така ідея спала на думку активним співробітникам одного з криволіських вишів. До Світлого дня Воскресіння Господнього педагогічний колектив ініціював акцію «Подаруй свято Великодня солдату». Цей захід не вибивається зі звичного життя вишу, адже допомагати військовим викладачі, лаборанти та студенти почали ще від перших днів війни. У нашому університеті, ви бачите, волонтерський рух постійно працює. Тільки в неділю у нас є певний відпочинок, а так по можливості після уроків, після пар ми приїжджаємо сюди і долучаємося до цього процесу. І, власне, від сьогоднішньої акції хочеться, щоб нарешті це все вже скінчилося. Ось переживаємо і за себе, і за хлопців, і за дівчат, які там теж стоять, боронять нашу неньку Україну. В рамках акції волонтери збирали святкові смаколики, цукерки, пряники, каву, чай та обов'язково паски. Невід'ємний атрибут прийдешнього свята Великодня. Серед перших, хто зробив свій внесок – пані Маргарита. Від початку повномасштабного вторгнення РФ на українські землі дівчина в'яже маскувальні сітки для армійців та періодично підгодовує волонтерів, які щодня жертвують часом та роблять внесок у спільну перемогу. Не оминула Маргарита їй цю акцію. Пригостила воїнів печивом. Кожного дня тут працюємо, ш'ємо, і тому було дивно не долучитися до цієї акції. Я зазвичай приношу поїсти нашим волонтерам, щоб дівчата ж працюють, не всі ж тут працюють, вони приходять окремо, голодні, холодні, але таким чином. А сьогодні сказали, що буде ось така акція, тому і долучилися. Але не смаколиками єдиними. Не менш радо волонтери приймають листи із побажаннями, дитячі малюнки та поробки. До цього руку також доклали діти викладачів та студентів, а також самі здобувачі освіти. Адже ніщо так не мотивує солдатів, як думки про тих, кого вони захищають. Ця ідея народилася в наших колег-викладачів, і мета її для того, щоб передати ось ці смаколики, ось цей дух свята нашим воїнам, нашим солдатам саме на передову, саме ті гарячі точки, які там, де хлопці зараз захищають наше життя. Будемо класти в кожен пакуночок малюнок з побажанням «Повертайся живим». А якщо в нас залишаться смаколики, ми також плетемо сітки і ми будемо передавати воїнам із смаколиками сітки. Акція тривала лише декілька годин. Втім, до вишу небайдужі містяни принесли чимало коробок із різними стравами, як покупними, так і власного виробництва. Усі зібрані волонтерами смаколики, поробки, ляльки-мотанки, обереги та дитячі малюнки зберуть у подарункові набори, аби напередодні Великодня подарувати бійцям на фронті частку своєї душі та святкового настрою. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.